Дослідження нових життів починається прямо зараз. Дівчата вже в дорозі. І першою на вокзал міста Шепетівка прибуває панянка Віталія. Прямо тут дівчина і отримує свої перші завдання. Тож сьогодні вона повинна познайомитись зі своєю новою оселею та сім'єю, приготувати улюблений суп голови родини, але спершу їй потрібно дістатися свого помешкання, тому що... Наразі ти знаходишся у місті Шепетівка Вінницької області. Я ж проживаю у місті Ізяслав, Хмельницької області. О, май гад. До якого ти зможеш доїхати на електричці? Ти маєш бути дуже уважною на вокзалі і не баритися, аби не запізнитись на поїзд. Час іде, поквапся, тобі ще треба купити квиток. Бюджет на сьогодні складає 5 гривень. 5 гривень, да, это, конечно, это мало. Я была расстроена, потому что я думала, что это конечная точка, да, что я просто могу приехать, принять душ, отдохнуть. Але доля розпорядилась інакше. Замість теплого душу та відпочинку, змучена столична красуня змушена вперше в житті вештатись по Шепетівському вокзалу і шукати касира, аби купити квиток до Ізяслава. Хоч би грошей вистачило. Яка стоїмость білета до Ізяслава? 5 гривень. О, алілуя! Спасіба, Жанна! Ровно 5 гривень. Не знаєте, там много там людей буде в вагоні. Нужно, щоб ви успіли сісти, тому що много людей, ви будете стояти. А, я буду стояти? Да. Как это? Ви проходите в дизель і там будете сидіти. Чим-то напоминает Индию. Только там ще на крышах поездов ездят. И кто первый вломился, тот и молодец. Такой хаос, да, кто-то играет в карты, кто-то бегает с пирожками. И, конечно, в шубе я чувствовала себя некомфортно. І хоч комфорт і електричка поняття різні, виспатись у дорозі до Ізяслава Віталії ніщо не завадило. Прокинулась пані прямо по приїзду. І нарешті виходить із поїзда. Ще зовсім трохи, і панянка оглядатиме свою нову оселю. В шоці, навіть помочь нікому. Чого не скажеш про панянку, яка ніяк не дістанеться свого нового дому. Іде-іде і краю вулиці не бачить. Але ось нарешті, здається, знайшла свій двір. Жанну зустрічають на машині, на моїй, а мене навіть не можуть вийти зустрічати. А хто-небудь тут є? За какую ужасную покрывало. Надо в следующий раз привезти просто им покрывало подарить. Такое ощущение, что да, вот на такие покрывала, там где-то вот видишь, там у бомжей, да. Боже, какой запах, это просто жесть. Боже мой. Не могу понять, какой запах. Это сочетание сниз, какой-то гнилью картошки. Курятник, да? Курочки, да? Фу, нет, это сортир, боже мой. Лише після огляду сільського двору вправна стриманість красуні в гарному настрої кудись різко зникла. І на білому личку справжні емоції. Я думаю, треба прийти в себе. Конечно, условия жизни ужасные, потому что люди, которые привыкают к другой жизни, им очень сложно адаптироваться к тем условиям, в которые они вот, попадают. Та настільки тяжко стало панянці, що для того, щоб вона могла хату оглянути, їй потрібен час опанувати себе.